Я надіюся, що у нього вистачить здорового глузду прислухатися до більшості громади і до своїх прихожан, от і піти за ними. А якщо, наскільки я правильно орієнтуюся, якщо цього не станеться, то прихожани будуть звертатися до Кіровоградського Голованівського Марка із проханням про те, щоб їм забезпечили священника. Ініціаторами цього зібрання були самі прихожани цієї церкви. Створили цю ініціативну групу, провели всю підготовчу роботу по скликанню цього зібрання. Іменно ті прихожани, яких, скажімо так, відвідують богослужіння постійно, прийняли рішення внести зміни у статут, обрали парафіяльну раду, реліз комісію, усі необхідні органи, які потрібні для новоствореної громади. Збори, які відбулися вчора, ми вважаємо, наша релігійна громада вважає нелегітимним через те, що там приймали участь більшості людей, взагалі невіруючих, які не живуть стабільним релігійним життям. Це перший нюанс. Другий нюанс – те, що там на зборах почали звинувачувати нашу церкву і нашу релігійну громаду в непатріотичній позиції. Ми проти цієї думки і виступаємо завжди і молимось за мир, молимось за наше військо, за нашу Україну, за нашу рідну земну батьківщину. І я думаю, що дані речі, вони створені спеціально для того, щоб тільки посилити міжрелігійну ворожнечу в нашій державі. Ми зраджувати своїй вірі не будемо. Те, що нас називають московським патріархатом, це щолкається на раз-два. Ми можемо повністю документально все повністю заперечити. Після цих зборів я буду робити заяву про те, що наш храм в Перегонівці належить тільки єдиній релігійній громаді, Української православної церкви, яка зареєстрована. І згідно статуту ми маємо право на цю споруду і будемо далі продовжувати богослужіння і молитися цьому храмі.